Ігор Васильович, наскільки безпечні продукти, тобто овочі, які зараз продаються на ринку? Хочу вам сказати, що цього року, як ніколи, показники максимально допустимих норм, які я роблю на ринку у помідорах, перцеві полівках, набагато нижчі у порівнянні із тамтим роком, із 19-м. Якщо взяти конкретно, на сьогоднішній день у мене на сьогоднішній день при допустимій нормі, якщо закритий ґрунт, тобто під пленкою, допустима норма нітратів 120, то сьогодні в мене було 30, одна проба і дві проби 40. То є дуже низько, і воно є, рахую, безпечно. А з чим це пов'язано? Ви знаєте, я навіть вам не можу сказати. Я не можу сказати, з чим. Чи з умовами погодними, чи може бути, що люди, які вирощують продукцію, стали менше використовувати мінеральних добрив, більше органіки. Може бути. Ми не відслідковуємо виробника, ми тільки відслідковуємо те, що є вже на прилавках ринків. Тяжко сказати. Ні, я вам не можу сказати. Звідки ця продукція, яка тут реалізовується? Продукція є таке. В більшості це є або із заріччя, більшості не дають. І є, що перевозить хусти. Картопля, Виноградівщина і Волинська область. Це завозять. Львівщина. Отак. Оце я вам можу таке сказати.